З бойовиків у підприємці. Сьогодні в Орджонікідзевському районному суді перше засідання у справі Романа Джумаєва. У 2014 році він воював на боці так званої ДНР, а цього року вирішив зайнятися бізнесом в нашому місті. У чому звинувачують чоловіка, знає Євген Горб. Перше засідання призначене на 14:30. До Орджонікідзевського суду приїжджають усі учасники процесу. Нещодавно Роман Джумаєв незаконно встановив кіоск у Лівобережному районі, а під час його демонтажу спровокував конфлікт з поліціянтами. Проте судити його варто не тільки за це, обурюється волонтерка Галина Однорог. Жити в місті, де в 20 кілометрах іде війна, і щоб у нас розгулювали спокійно бойовики, які гуляють, які вбивають наших хлопців. В людини, яка ніде не працює, стоїть кіоск, який найменше коштує $5000. Підтримує громадську активістку і ветеран АТО Денис Малихін. Справа затягується штучно, стверджує хлопець. Знаєте, що головний закон військового часу є? Коли ворога ловлять на території, який реально вбивав, його просто розстрілюють. Ну, у нас військовий час, я так розумію, гібридний, як і вся війна. А тут спокійно розходжує, відкриває бізнес, торгує канапками. Усі докази причетності її сина до бойових дій на боці так званої ДНР – підробка, упевнена мати Людмила Омельченко. Понимаете, то, что сейчас вот говорят эти товарищи, то, что он воевал, таких фотографий вы прекрасно знаете. Можно на каждого из нас наштамповать. В 2014 году он был в Горловке у своего знакомого. У залі судових засідань чимало громадських активістів, волонтерів та ветеранів АТО. Адвокат декілька разів просить про перерву. Говорити з журналістами відмовляється, як і не дозволяє спілкуватися з підзахисним. Ми будемо уважно стежити за цією справою. Наразі Роман Джумаєв затриманий за хуліганство. Євген Горб, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».